хати розмальовки живуть на Хмельниччині. Тамтешні художники взялися відновлювати стародавній розпис. Такими візерунками свої оселі розмальовували кілька століть тому подоляни. Щоб показати всю красу малюнку, художники вирішили творити просто на сільських парканах, стінах хат і магазинах. Розмальоване село бачив Борис Цачалка. Українці люблять природу, виросли серед природи люди, а ми малюємо природу, тобто квіти, птахи. Віктор малює те, що дуже скоро може опинитися на стіні чергової сільської хати. Він відроджує самчиківський розпис. Основна композиція – це ось, подивіться, дерево життя. Тут, наприклад, йде композиція писанка, як зароджує життя, йде дерево, і зверху птах. Птах – це як небесне сонячне створіння, люди вірили. Так хати розмальовували кілька століть тому на Поділлі. Всередині 20 століття цей розпис віднайшли місцеві етнографи. Ідея дати йому друге життя у сучасному селі з'явилася лише тепер. Ну, виставка виставками, конкурси конкурсами, фестивалі фестивалями. Ну, пройшло воно і забулися. А от коли зробити цікавий проєкт, такий грандіозний громадний проєкт, тобто залишити все себе пам'ять на стінах десь, було б набагато цікавіше. Собі в допомогу Віктор взяв двох художників – Ольгу, професійну майстриню. Мені важко було не малювати розпис, а перестроїтися з академічного рисунку на розпис, тому що це народне, знаєте, це таке має бути живе. А нас вчили як? Лінія має бути рівненька. І Сергія, колишнього далекобійника. Це є народний малюнок. Тут, як ви бачите, ну, в принципі, великий крупний елемент малювати не складно. Складно малювати незграбно. Тобто, в нас є фішка в цьому, що цей малюнок незграбний. Раніше малювали тільки жінки. Для краси. Зимою, да? Довгі вечори. Чим займатися? Ну, дітей так багато. Треба щось прекрасне, правда? Своє село почали розмальовувати із автобусних зупинок, магазинів, ресторанчиків. Колір має своє значення. Червоне – це свято, радість, жовте – це сонце, білий – колір чистоти. Потім перейшли на хати і паркани. Ми ж не брали хати зараз сучасні, надсучасні хати. Ми прийшлися по селі, підібрали такі хатки, старенькі. Ми розмовляли з кожним господином чи господаром, їм подавали ідею, що ми можемо зробити, як варіант. Вони дехто що сприймав. Ну, хтось не сприймав, наприклад, не хотіли синього кольору, що ми писали. Ми не писали. Хтось хотів, щоб була калина, ми писали. Уже тепер в село їздять художники з усієї України. Сюди приїздять діти на екскурсію. Селянам тільки в радість. Хай буде. Красиво, да? Оригінально. Ага. Не так, як у всіх. Є один нюанс. Фарба тримається на хатах від 5 до 7 років. Далі треба підмальовувати. Це не страшно, кажуть майстри, якраз домальовують свої нові малюнки. Раніше була якась така, знаєте, мисль побочна, що ти для чогось, якби на цьому світі, щоб зробити щось, ну, цікавіше, не просто руля крутити. Попав сюди, в цю когорту, і зрозумів, для чого воно. Цю традицію ми повинні зберегти. Зберегти, щоб передати далі, далі, далі. Тому що якщо ми не будемо це робити, про це ніхто не буде знати. І все. І воно зникне. Ми хочемо, щоб люди бачили, що все-таки люди бачать, що у нас є якесь мистецтво, яка творчість. Хотіли б, і у нас є ще бажання розписати. І є ще можливість розписати. Борис Чалко, Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ.